311 днів поспіль, тисячі тонн гуманітарної допомоги, сотні безсонних ночей та стільки ж врятованих душ. Саме ці люди показали на прикладі, що означає «люби ближнього як самого себе». За час війни волонтери Закарпаття стали справжнім монолітом у боротьбі з ворогом на своєму фронті. Як бачимо, що історія нагадує, що держава завжди має бути напоготові. Так само волонтери згуртувалися. В перші дні не було ніякої, ну, як би кажуть, протокола чи сценарія. Це все хаотично, спонтанно. Дзвінок на дзвінком, ми ночами не спали. Всі українці, які були на заробітках, більшість українців було на заробітках за кордоном, люди відгукувалися. Одні поверталися, чоловічо стать, вони вважали своїм обов'язком громадянина України повернутися в Україну, захищати батьківщину. Інші почали гуртуватися у об'єднання, у такі діаспори українські в кожній країні світу, починаючи із-за океану Сполучених Штатів, кінчаючи Новою Зеландією, Ісландією, країнами Європи. За ці 10 місяців війни вдалося проробити титанічну роботу. Від пакувань продуктових наборів до харчування вимушено переміщених українців. Це було щось жахливо. Прибували мами з дітьми здебільшого, так як чоловіче населення залишалося, хто в теробороні, хто ще, ну, на військомати йшли. Я вам не можу передати. Це були піжами, тапочки, пальто мали, хто в шубі, хто в трусиках, завернутий у пледі. Ми це все пропускали за себе, але ми гартувалися, ми стримували емоції і ми бралися цим людям допомагати. Волонтери згадують ту страшну дату та кажуть, що часу на роздуми не було, діяли оперативно, а головне – згуртовано. У Качівці. В перші дні, як тепер пам'ятаю, 24 числа у стінах військової районної адміністрації прийшло декілька наших мукачівців, які у руках принесли хто 5 тисяч, хто 3 тисячі, сльозами на очах. Каже, це цим дітям, синам, які там, ми були вражені. Це були наші мукачівці. Не можете уявити, вони перші, хто що міг, не мали щось дома таке, харчі, продукти, вони несли гроші. Я пишаюся своїм містом, я пишаюся своїми. Я не хочу називати прізвища, тому що кожна гривня, як 10 гривень, як 1000, як 10 тисяч, вони однаково дорогі Україні були в ті дні. Війна показала, хто друг, а хто ворог. Партнерами України у протистоянні стали більшість країн Європи, Америки та Азії. Волонтери відчували за спиною підтримку. І весь світ – це якраз той та наш потужний тил, який не дав українцям, по-перше, відступити, по-друге, це той тил, який нам дає сьогодні також триматися. Тому що само собою зрозуміло, самотужки ми витягнути страшну навалу Орди не змогли. Сказати, скільки в нас партнерів, їх дуже багато. Це і окремі особи, які безпосередньо в перші дні почали відгукуватися на наш біль, на нашу трагедію. Це, звичайно, і організації серед великих організацій, це, звичайно, Організація Об'єднаних Націй. Організація Об'єднаних Націй стала одним із найбільших партнерів та активно впроваджувала свої проєкти на території краю. Це напрямок роботи з біженцями, це програма розвитку ООН, це ЮНІСЕФ. Ви можете по області побачити навіть багато майданчиків, які організовані для того, щоб якимось чином допомогти тим, які зараз змушені не тільки фізично страждати, психологічно страждати від війни. Допомога військовослужбовцям, переселенцям, підтримка українців, що залишилися в областях, де ведуться бойові дії. Це далеко не повний список людей, яких підтримували волонтери впродовж війни. Ми продовжуємо дякувати нашим миколайчикам, які в перші дні війни, не чекаючи, коли їх запросять, просто підключилися до цього процесу, допомагали всім, хто перебував у нас на Закарпатті, всім нашим українцям. І черговий раз хочеться їм подякувати і відмітити їхню працю, тому що вони за своєю там спеціальністю чи професією, чи покликанням не є волонтери. Вони ними стали 24 лютого, коли зранку пішли на роботу і зрозуміли, що роботи як такої немає, а є велика кількість людей, яким потрібна допомога.
заручилися підтримкою всіх небайдужих організацій, що впродовж цих кривавих місяців насилали допомогу, і порахувати важко. Багато і інших громадських організацій, які існують по всьому світі, і в Європі, і у Латинській Америці, і у Сполучених Штатах Америки, і навіть організації з Азії і з Японії, які надають допомогу, які періодично звертаються до нас, питають, чи є в нас якісь потреби. Постійно приїжджає фонд Teaching Help Ukraine, це фонд із Нідерландів, якими опікується Дік Ван Бруксвенд і Тетяна Андрусович, і Ханка Депатер. Також я би хотіла відзначити організацію, яка також сюди приїжджає. Це наші колишні співвітчизники, мукачівці, Сергій Гутник і організація це СОС Байерн, ми їм дуже-дуже дякуємо, тому що це фактично люди, які частково забезпечують наш Мукачівський хаб. Також відзначити дуже з великою любов'ю, з великою вдячністю, оскільки не тільки молитви, але і добрі справи – це згромадження Ісуса при Мукачівській дієцезі Римо-католицької церкви. Сприяли у роботі і органи влади різних рівнів. Впродовж року, що минає, працювали злагоджено, пліч-о-пліч. І першими, хто правильно прореагував, не дивлячись ні на що, був уряд України. Тому що були, в принципі, передбачені досить ефективні способи полегшення доправлення товарів. Обласна влада нам допомагає. Обласна влада допомагає і точно ніколи не відмовляють. Волонтери – це люди різних професій, національностей та посад. Їх усіх об'єднує світле серце, яким вони зігріли кожного громадянина, хто цього потребував. Війна не ділить людей, вона всіх прирівняла. Статуси, ранги – тут всі однакові. Від вчителя до депутата, до науковця – до простого там столяра чи працівника всі однакові ставали, хто варити їсти, хто дрова колоти, хто приймати біженців. Займалися і передачею медикаментів, що були одними із найважливіших товарів. Медикаменти ми отримували від різних донорів. Я майже весь світ – Італія, Америка, Франція, тобто Німеччина, і саме важливе у цьому – це наші закарпатські люди, які проживають в тих містах. Вони долучались, вони згрібали так само всі аптеки, які у нас у Мукачеві розбирали, вони там розбирали і надсилали нам, і ми стояли і по добу на кордоні для того, щоб їх отримати. Вчилися налагоджувати логістику, днями стояли на кордоні та виконували роботу, з якою до сьогодні були незнайомі. Найважче в цьому всьому – це була логістика. Насправді це сама болюча тема, вона навіть зараз для нас є дуже актуальною, оскільки дуже важко нам зараз передавати в міста, де відбуваються бойові дії, медикаменти чи допомогу. Позаду залишаються сотні днів титанічної роботи та ще стільки ж попереду. Але після перемоги, яка обов'язково чекає нас у 2023 році, волонтерів своєї країни чекає багато роботи, але вже в мирні часи. Коли настане перемога, звичайно, роботи буде ще більше. Це ми навіть і розуміємо, тому що дуже багато покалічених доль, травмованих фізично, тілесно, сім'ї розбиті, долі покалічені. Тому робота буде і надалі. Але коли вона йде в стані, уже в такому мирному, не в стані війни, набагато легше долати проблеми. Залишаючи позаду 2022 рік, хочемо подякувати всім волонтерам, благодійникам та тим, хто підтримав нашу країну у такі складні часи. Війна довела, що, аби бути українцем, не обов'язково мати український паспорт або проживати на території країни. Українці – це не просто нація, це родина, яка не має кордонів. Ми довели, що труднощі нас не зламають, а лише загартують. Дякуємо всім, хто був з нами в цьому році, та до зустрічі в наступному.